Вже вчетверте повторюється щорічний районний фестиваль учнівського самоврядування, який має конкретну мету. Мета його об'єднатися, зустрітися і обмінятися досвідом в різних напрямках діяльності самоврядування. Традиційно цей фестиваль збирає не лише активну учнівську когорту, але й представників влади та інших організацій. Проведення цього заходу не обійшлося без підтримки спонсорів. Спонсорами нашого фестивалю виступили депутат Київської обласної ради Канакі Сергій Олександрович та приватне підприємство ВК «Прогрес-Буд», його директор та представник Обухівського молодіжного комітету Бобков Денис Анатолійович. На урочистій частині делегати і активісти з усіх шкіл району та міста намагалися якнайкраще демонструвати свій навчальний заклад перед колегами. Привіт, кажу усім вам я. Вітаю вас із Козинам. У нашій школі є країна, щаслива кожна в ній дитина, а добродея – їй ім'я. Всі разом дружна ми сім'я. Наша станція! За життя веселе і активне в школі дбає сектор спортивний. Тут найкращі спортсмени, наші справжні супермени. Як Шевченко – грати в футбол, бити грушу – як Кличко, як Каспаров – в шахи грати, будуть в секції навчати. На сцені відзначали учасників усіх районних соціальних проєктів, у яких протягом року школярі разом зі своїми кураторами брали активну участь. Ми підводимо підсумки по таким заходам, як проєкт соціальної реклами, як соціальний проєкт «Подаруй світ своєї книги іншому» та інші. Задоволені висновками цієї програми? Ми дуже задоволені висновками цієї програми, висновками взагалі роботи учнівського самоврядування за цей рік. І сподіваємось, що в слідуючому році будуть нові досягнення, нові кроки вперед, розвиток. Моя участь була в акції «Подаруй свою книжку дітям», в якій я брав активну участь, як видно з попередніх ефірів ТРК «Бард». Також моя участь була у соціальній, так би, концерті про боротьбу проти СНІДу, молодь проти СНІДу, та даний зліт самоврядування Бухівщини, четвертий зліт, теж я брав участь. Сподіваєшся отримати нагороду? Так. Під час урочистої частини учнівські делегації розділилися на команди та отримали певні завдання. Команди мають розподілитися за напрямками, такими команда президентів, вони мають підготувати свій виступ, вітання фестивалю. Співаки об'єднаються в команду для того, щоб заспівати свою пісню для фестивалю. Танцюристи підготують танець, щоб станцювати танець для нашого свята. Масовики-затійники мають підготувати цікаві ігри, провести їх з залом сьогодні. А очумілі ручки виготовлять орігамі і мають роздати їх всім учасникам нашого фестивалю. І, звичайно, сьогодні ми очікуємо виступ координаторів учнівського самоврядування, педагогів-організаторів, які теж готують для нас зараз поки що в таємниці свій виступ. А ми думаємо, що це буде теж дуже цікаво. Який фестиваль без концерту учнівська молодь району вразила присутніх своїми талантами?
відзначали на заході і роботу організаторів проєктів, усіх, хто надихав школярів на цю місію. Тож рік для районної ради учнівського самоврядування був досить результативним завдяки натхненню і завзятості усіх представників цієї молодої районної організації. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».